березень 2014-го. Росія вводить війська в Крим. Починається злісне порушення законів проти України та її окремих громадян. Внаслідок цих подій територія Криму наразі анексована, а за російськими ґратами опинилося 64 українських політв'язнів. Мова йде про 13 групових та індивідуальних справ, в яких за вигаданими обвинуваченнями російські так звані судді катують громадян України. У скоєнні терористичних актів обвинувачують відомих режисерів. У підготовці до терактів – 17-річних хлопців. І немає такої статті, яку б російська прокуратура не могла повісити на українця. Російські силовики починають змагання, в якому для перемоги необхідно арештувати якомога більше фантомних бандерівців. І тоді з'являється перша хвиля диверсантів, потім друга, а далі й третя. Червоною ганчіркою для розлючених биків російського беззаконня стали українці, які брали активну участь в подіях Євромайдану. Звісно, у вироках ця тема оминається, ховаючись за абсурдними звинуваченнями у шпіонажі чи закликів до сепаратизму. Логіка окупантів вражає своєю безглуздістю. Людей судять за те, що вони виходили на мирний мітинг в Україні. Людей судять за те, що вони захищали безпеку України. Людей судять за роботу журналістами в Україні. А іноді для вироку у 10 років достатньо просто відмовитись від громадянства Росії. Окремим чином представники російської влади ставляться до проявів непокори з боку кримсько-татарських активістів. Мусульманська віра кримських татар стає приводом обвинувачувати їх у релігійному радикалізмі. Десятки чоловіків вже позбавлені волі лише за свою національність і світогляд. 184 роки колонії суворого режиму вже отримали українські політв'язні в Криму. Ще 375 років колонії окупаційна влада Криму вимагає для тих ув'язнених, які досі чекають на свій вирок.